Козацький перформанс із виступами кінного театру, шоу лучників, масштабне фаєр-шоу, фестиваль вуличної їжі, шоу квадроциклів і навіть встановлення силових рекордів відомими українськими стронгменами. Все це та багато іншого чекає чернігівців і гостей обласного центру 16 квітня на урочистому відкритті цьогорічного туристичного сезону. Відверто кажучи, деякі туристичні цікавинки насторожують. Цьогоріч туристів розважатимуть найсильніші люди планети спеціально привезеною з собою пилорамою. Що це таке і з чим його їдять, цього організатори так і не змогли пояснити. Атракція – це велика така установка, яка в прямому смислі вона розпилює ці дерева. І також будуть конкурси, де можна самому бути спробувати це. Я не буду розкривати всіх таємниць, вже організатори вони підготували дуже багато конкурсів, де можна задіювати навіть дітей. Відкривати туристичний сезон будуть у стилі «Вогнем і мечем». Спочатку випробують подарунки патріарха Філарета, а потім поганяють горобців пострілом із гармати. Будуть задіяні багато локацій. Це центральна площа, Красна площа, також алея героїв, майданчик біля Катерининської церкви та вал. Там постійно буде відбуватися якесь дійство. В нас буде урочисте відкриття 16 квітня о 13-й годині. Воно буде відбуватися на гарматній алеї, де ми цього року будемо відкривати дзвонами стародавнього граду. Це ті дзвони, які були подаровані Філаретом, також освячені. Також буде відбуватися вже традиційний постріл 13-ї гармати. Буде поруч біля Катерининської церкви працювати козацьке містечко, де буде представлений соколиний хутор, який буде робити своє дійство. Також буде традиційний український куліш. Цікаво, чи вдасться владі організувати справді туристичне свято для гостей і містян, а не бізнес-платформу для підприємців.